Ну а тим часом Швеція оголосила про новий пакет військової допомоги для України, вартість якого складає понад 4 мільярди шведських крон. А в перерахунку на євро це близько 400 мільйонів. Про це повідомляє прес-служба уряду України і зазначає, що пакет спрямований на задоволення найпріоритетніших військових потреб України і створення можливостей для майбутніх дій. Він охоплює пожертвування обладнання, прямі закупівлі, комплекти спорядження і фінансову допомогу. Ну а крім того, до пакету війдуть додаткові зенітні ракети «Робот-70» для посилення протиповітряної оборони та 6 додаткових «Стрітбет-90», якщо я правильно прочитав, для військово-морських сил. Можливо, неправильно, даруйте, ну але добре, що це у нас буде в будь-якому випадку. І в Польщі викрили групу диверсантів, пов'язаних з білоруськими та російськими спецслужбами. Як повідомляє медіа PAP, про це заявив міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. За його словами, диверсанти планували вимагання інформації, шантаж та кібервійну проти польських установ та компаній у сфері безпеки. Метою атак був намір паралізувати політичну, військову та економічну сфери держави. Це наголосив Гавковський. Він підкреслив, що за першу половину 2024 року було зареєстровано понад 400 тисяч інцидентів, пов'язаних з кібератаками, вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Що ж, і як ви обіцяли, до грошей, до кревних і до того, скільки їх має бути на наших картках. Бо виявляється, навіть якщо у вас буде багато грошей, отак опа, і в якийсь момент, там, знаєш, як колись в нашому дитинстві була ця гра «Монополія», і там було написано, вам прийшла спадщина там, від дядюшки щось там 10 тисяч доларів. Так от, якщо раптом таке станеться зараз, то це може призвести до того, що, наприклад, можуть заблокувати рахунки. Чому? Бо протягом наступного місяця в Україні почнуть створювати реєстр скомпрометованих банківських карток, а далі реєстр неблагонадійних торговців. Як заявив заступник голови Нацбанку Дмитро Олійник, це потрібно для боротьби з ухилянням від сплати податків. В свою чергу голова НБО Андрій Пишний на зустрічі з керівниками 30 найбільших банків наголосив, коли бюджет втрачає мільярдні суми через протиправні схеми, такі кроки необхідні. Він закликав Мінустанови узгодити ліміти на перекази з картки на картку, зробити це одночасно по всьому ринку, щоб уникнути переходу клієнтів між банками. Нагадаю, що з 1 жовтня діятиме встановлений НБУ тимчасовий ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку.